3 травня з нагоди 233-ї річниці ухвалення Польської Конституції поляки Львова разом з представниками Генерального консульства Речі Посполитої у Львові, представниками польських організацій Львівщини, а також паломниками з Польщі традиційно зібралися на спільну святу месу у митрополичій базиліці на молитві за свою батьківщину. Службу Божу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Нагадаю, що 3 травня католицька церква відзначає свято Пресвятої Діви Марії, цариці Польщі. Це свято було встановлене у 1923 році папою Пієм XI. У своїй проповіді митрополит Мокшицький нагадав, що в історії церкви часто траплялося так, що у найважчі періоди віряни, а особливо поляки, звертали свій зір до Матері Божої і благали Богородицю про заступництво. Після завершення святої меси поляки Львова традиційно поклали квіти біля пам'ятника Адаму Міцкевичу. З Бога правдивого, зроджений, а не створений, співістотний Ойцю. Módlmy się w intencji zakończenia wojny w Ukrainie za rządzących, żołnierzy i wszystkich obywateli. Nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa.